Браті і сестри, сьогодні незвичний день. Незвичний тим, що це день подяки. День подяки Богові за врожай. День подяки працівникам, які трудилися. День подяки усім, хто на сьогоднішній день має можливість представити людям, представити Богу в першу чергу врожай, який дала земля і благословив Бог. Я з вдячністю сьогодні звертаюся до тих, хто трудився, хто обробляв землю Богом дану. У нас найкраща земля, найкращі люди. І то, що ми не лінимося, а приумножуємо ці земні дари, дає нам можливість бути впевненому в завтрашньому дні. Бути впевненим не тільки, що прозимуємо добре, все в нас є, а добрий врожай – це благословення Боже не тільки на їжу, а благословення Боже на впевненість у завтрашньому дні. І тому я дякую усім і керівникам, і працівникам, які трудилися для того, щоб день сьогоднішній зробити днем впевненості в завтрашньому. Сьогоднішній день подяки хай виразиться в наших щедрих молитвах, щедрих словах вдячності Богу і людям за ту працю, яку вони приклали. Закликаю всіх помолитися, подякувати Богові за добрий врожай і подякувати людям, які своєю працею дають нам можливість користуватися земними дарами.